Всім добрий день. Отримав такий інвертор 5000 Вт. Вже в огляді був схожий на 24 вольти версію. Це один і той самий завод-виробник. Там був 24 вольти, це 12 вольт, 220-50 Гц. Зараз проведу невеличкий огляд. Може, хто не бачив минулий огляд 24-вольтової версії. Ну і заодно подивимося, чи є якісь відмінності, тому що той був від іншого продавця, але фабрика, яка виробила його, та ж сама. Тому має бути такий самий апарат, але зараз перевіримо. Вага разом з коробкою 3430 грам. Сам інвертор важить 2856 грам. В комплекті два дроти, переріз 16 мм квадратний. 16 мм. Для 12 вольт і такої великої потужності, якщо брати 2500 Вт номінально, то напевно трошки маловато. Потрібно або два дроти по 10 квадрат хоча б, або два дроти по 16 в паралель. Тому для тесту я зроблю ще один дріт. Екранчик, все як і в минулому інверторі, євророзетка, вимикач. Зараз розберу кришку, подивимося, що всередині. Так виглядає апарат всередині. Трошки є відмінності. Основні, значить, термодатчик один є, а інший прибрали. Не бачу. Тут на радіаторі був ще термодатчик один. Можливо, порахували, що достатньо одного. Але то таке. Двома дротами в паралель під'єднано. Тут для 24-вольтової версії був один дріт. Одного перерізу, товстіший трохи. Тут розділили, тому більший струм. Запобіжник один додали. Там був тільки на 4 штуки було по 50 А. Тут вже 5 штук запобіжників по 50 А. Ще які відмінності. По мідних шинах підключення такі самі шини використовують. Напевно, єдиний у них стандарт, інших немає. Хоча на 12 вольт мали б бути товстіші, я гадаю. Або на 24 вольти тонші. Уніфікація виробництва. Може цього і достатньо. 8 мм підключення болти. Все інше, в принципі, без змін. Транзистори. Тут, значить, 4 діоди встановлені з цього боку і 2 транзистори. А з цього боку RF 1404. В тому інверторі були інші RF встановлені. Напевно, через те, що 12 вольт, то інші ключі. Все інше без змін. Зараз підключу, подивимось. Підключив до лабораторного блоку живлення, щоб подивитись холостий хід і трошки по перевантаженням, по розряду акумулятора потестувати. Значить, холостий хід при 14,4 вольтах 0,76 А, 12 вольт, грубо кажучи, 14,2. Є деяка відмінність 14,2, 14,4 по напругам. Зменшую напругу, подивимось при 14 вольтах. Цей досить точно показує 13,8, 225 вольт на виході, навантаження 0. Зменшую 12 вольт. Дивимось, при скількох спрацює захист, або буде казати, що вже акумулятор сівший. 10,3 вольта на цьому. Зменшуємо 10,1. 10. Все. Навантаження. Ні, ще не вимкнув. 10 вольт працює. 9,9. 9,8. 9,5. Все, вимкнувся. 9,4 вольта. 9,5, 9,4. Але продовжує споживати струм, тому акумулятор може розрядити. Зменшимо ще 8 вольт. Намагається включити вихід.
Не можна з такими інверторами лишати свинцеві акумулятори, щоб захист відключить. Це все казки. Тому що навіть з таким струмом потрошку акумулятор буде розряджатись в повний нуль. Навіть 5 вольт. І вже струм виріс. Логічно. 3,7. Добре, повертаємо напругу. «12,5». Запустив. Чим нижча напруга, тим струм споживання, напевно, буде більший. Повертаємо 14 вольт. Зараз бачимо струм споживання 1,13 А. Ну, грубо кажучи, 14 Вт. А якщо 12 вольт, то 12 Вт. Ну, трошки більше. Встановив два термодатчики, один з цього боку і другий з цього боку. Там всередині. І будемо бачити, яка температура на радіаторах. Зараз його лишу в такому виді, накрию кришкою і хочу провести експеримент без навантаження. Зараз вентилятори взагалі не обертаються, тому що немає ніякого навантаження, немає температури взагалі. І деякі кажуть, що інвертори не можна в такому варіанті лишати надовго без навантаження, що будуть перегріватися. Виставляю напругу 14,4. Ну, скажімо, до автомобіля ми підключили. Максимальна напруга, яка може бути. І подивимось, накрию кришку і подивимось через півгодинки, який буде нагрів і радіаторів, і трансформатора та інших елементів. Пройшло 34 хвилини, температура по термометрам 37,7 і 27 градусів. Зараз зніму кришку і поміряю пірометром всередині трансформатор та інші елементи. Зняв кришку. Найгарячіший у нас цей дросель 50 градусів. Ну, але наскільки знаю, вони там і до 100 градусів може бути температура, тому що все розраховано на високу температуру. Все, дросель найбільше нагрівається, інших елементів немає. Ну, по радіаторам я вже показав, 37 і 27 градусів. Можливо, якщо дати годинку, буде трохи більший нагрів, але не прям критичний. Все. Підключив інвертор до акумуляторів. Використовую, як і минулого разу, комірки ATC 135 Ах. По 4 штуки з'єднані послідовно і паралельно дві батареї. 12 вольт разом. Бачимо мінус і мінус від двох акумуляторів з'єднані до мінуса і плюс ось до одної батареї і плюс від іншої батареї під'єднані. Холостий хід показує 1,2 А. Ну, клещі можуть помилятися трохи. На рахунок БМС до таких комірок. Бажано використовувати БМС-плату. Я собі замовив 2 штуки, отримав. Скоро маю зібрати батарею. Або отаку БМС, або таку буду використовувати. Ця БМС на 200 А. 200 А довгочасно можна використовувати. І 2 хвилини на 300 А. Струм балансування 2 А. 4С, 8С, типу до 24 вольт, отак, до 8 комірок можна використовувати максимум. І 4 мінімально також можна. Типу на 12 вольт, на 24 вольт батареї можна збирати на цій БМС. Ця БМС-ка, вона розрахована 8С24С, відповідно, ну, але мінімально на літіонній батареї можна 7С використовувати. Тому якщо 12-вольтова батарея планується до збірки, то таку БМС вже не можна використовувати, не підійде.
струм балансування 0,6 А і 100 А довготривалий струм робочий і 200 А на 2 хвилини. Чи 150, напевно. 150 А на 2 хвилини. Можна використовувати короткочасно. Датчики температури. Зберу батарею і покажу якось про ці БМС-ки більш детально. Поки що використовую без БМС. Хтось буде питати, що за фірма? JK BMS, G-Kong вони називаються, сама фірма-виробник. Це найкращі БМС, в принципі, ніякі дейлі не працюють так гарно, як ці. В цих БМС струм балансування дійсно відповідає заявленим. Якщо 2 А заявлено, так воно і є. Балансує за рахунок активного балансування, не пасивні балансири, а активні, які перекачують з однієї комірки в іншу. Тому раджу JK BMS. По схемі, значить, міряємо струм по 12 вольтах. На виході ваттметр встановлений. Напруга 13,5 вольт батареї. Зараз ще перевірю, наскільки буде відповідати цьому прибору напруга по цьому вольтметру. Синусоїда гарна рівна, 50 Гц. Датчики температури підключені. Ну і додатково ще буде цей вольтметр. Не дуже точний, але все одно нехай буде, щоб бачити наглядно. Тут 225 вольт, тут 230, тому похибка в нього буде деяка. Так, значить, цей вольтметр показує 13,4-13,5 вольт на батареї. Зараз подивимось по цьому. Підключаю плюс-мінус. 13,55. Ну, трошки нижче показує, але більш-менш нормально. Не сказав ще на рахунок інвертора, що 5000 Вт це пікова потужність заявлена і 2500 Вт номінальна, але близько 2000 Вт він може нормально тягнути. Там. Підключаю, значить, навантаження до нього 500 Вт поки що. Синусоїда на місці. Споживання 580 Вт. 13,2 батареї показує. Струм 45 А по 12 вольтах. Зараз порахую коефіцієнт корисної дії. Буду орієнтуватись на цей ваттметр, але перевірю напругу і струм ще іншим прибором. Значить, при 580 Вт напруга 232 вольти, струм 2,5 А, косинус Фі майже одиниця, тому що активне навантаження, тепловентилятор. Єдине вносить коригування це сам вентилятор, тому косинус Фі не ідеальний, не одиниця. 45 А струм, 45,2, коли я рахував, було 45 А. 45 на 13,3 вольт, це виміряно вольтметром, саме не тим, що показує інвертор. 598 Вт, 580 по білому ваттметру. Ділимо, виходить 97% коефіцієнт корисної дії. Якщо порахувати просто напругу на струм, то виходить також 580 Вт споживання зараз. Досить гарний КПД, скажімо так, ідеальний. Можливо, фактично, якщо виміряти більш точними приборами, він буде десь 94-95%, але це також непоганий показник. Синусоїда рівна. Цікаво, що при такому навантаженні вентилятори взагалі не вмикаються. Ні трохи, 45 градусів температура. Зараз трошки почекаю, подивлюсь, при якій температурі спрацюють вентилятори і почнуть охолоджувати компоненти. Пройшло ще пару хвилин і запустився вентилятор 50 градусів, грубо кажучи, температура була може 51. Досить непогано. По іншому радіатору 32, майже не нагрівається, а по цьому, де встановлені діоди і два транзистори, там от 50 градусів температура. Навантаження не змінилось, синусоїда рівно, струм 46 А. Підключив більше навантаження, майже кіловат, і вентилятор також не включається. Значить, вентилятор включається тільки по нагріву, по температурі, близько 50 градусів. Зараз 47, почекаю пару хвилин. Включився вентилятор, рівно 50 градусів. 980 Вт навантаження, 970. Значить, при такому навантаженні струм 77 А складає
по 12 вольтах. 12,9 трошки просіло. Цікавий момент: збільшує навантаження і вентилятори починають обертатись на більших обертах. При 1900 Вт максимальний оберт у вентилятора. При зменшенні при 980 Вт оберти зменшуються. На минулому інверторі я не бачив такої залежності по вентиляторах. 157 А, зараз по 12 вольтах. Порахую коефіцієнт корисної дії. Температура 49 градусів. По дисплею, значить, показує 12,7 вольт, 224 вольти напруга на виході і 79% навантаження. 79. При навантаженні 1930 Вт хочу поміряти напругу. Значить, на акумуляторі, на клемах акумулятора 13,03, на вхідних клемах 12,9. Трошки просідає 0,1 вольт. Йде втрата на проводах. Провода трохи нагріваються. Не сильно, але є нагрів. Вимкнув навантаження. Вентилятори продовжують обертатись 51 градус на цьому і 45 на іншому радіаторі. Навантаження немає. Стосовно коефіцієнта корисної дії, якщо рахувати просто по 12 вольтах, 158 А, 1292 вольт на клемах інвертора, 2041 Вт. 1930 це по білому ваттметру на 2041. Рахуємо 94,6, майже 95% коефіцієнт корисної дії при навантаженні 1930 Вт. Зараз проведу ще один тест по нагріву. Даю навантаження 1930 Вт, 1940. Секундомір почав відлік свій і ще окремо запускаю. По температурах 45 і 40 градусів, хвилин 20 буду проводити цей тест і подивлюсь, яка температура буде. Чи може довгочасно приймати близько 2 кВт навантаження. Ще такий цікавий момент, якщо брати загальний струм 162 А, а якщо по кожній батареї окремо 79 з одної, 83 з іншої. Тому що внутрішній опір в них, напевно, не ідеально однаковий, ну і плюс різні проводи. Тут 78. Пройшло 10 хвилин, навантаження 1960 Вт, зараз показує. Температура 65 градусів на одному радіаторі, 63 на іншому. Синусоїда трошки спотворена, вона не ідеальна, на верхах і на низу. Бачите, які має деякі спотворення, але не критично. 10 хвилин. Напруга без змін, температура потрошку росте. Подивимось, що буде ще через 10 хвилин. Пройшло 20 хвилин, 20 хвилин, 20 хвилин. Напруга без змін, температури 68 майже і 68 майже. Синусоїда без змін. Навантаження збільшилось майже до 2000 Вт. 1970, 80, ну, рахуємо 2 кВт. В принципі, можна констатувати, що 2 кВт довгочасно цей інвертор може тягнути. 67 градусів, 58 – це нормальна температура для тих транзисторів. Я чогось думав, що буде більш стрімко рости температура, але вона майже устаканилась. Потрошку росте, можливо до 70 градусів виросте. Струм зменшився, струм збільшився, тому що напруга зменшилась. Напруга зараз 12,6 вольт. По цьому вольтметру на комірках 12,95. На самих комірках
І на вхідних клемах 1282. По температурі дротів. Досить вони сильно нагрілись. 38 градусів. Ну і цей майже 38,4. Тому про що казати, якщо використовувати просто один дріт, це в мене 2 в паралель, ці по 6 квадратів, здається, 4 штуки, може по 4 квадрати. І вони в паралель 2 і нагріваються. Якщо один пустить на 16 квадрат, це дуже мало. Потрібно або 25 квадрат, якщо одним дротом, або 50 навіть. Дивіться, одного дрота замало для 12 вольт, для такого навантаження. Так, зараз протестую трошки перевантаження. Повертаю навантаження 1000, майже 2 кВт. Так, значить до 1980 додаю ще близько 600 Вт. 2580. Відразу вимкнувся по перевантаженню. Намагається запуститися, що цікаво. Ага, цікаво. Запустився, знову вимкнувся. Ну, для нього це вже багато. Тому не намагайтесь 2,5 кВт довго, то для нього вже занадто. Зараз додам, може, Вт 300 спробуємо. Так, даю йому 1600 чайник, 1860. І ще тепловентилятор. Разом 2450. Моргає перевантаження. 101%, 2430 Вт. Струм по 12 вольтах 206 ампер. Температура. Так, 1,37 хвилина тест. Зараз побачимо, чи протримається довго. Так, пройшло у нас десь 3 хвилини. Температура 61-65 градусів. Порахував коефіцієнт корисної дії 208 А по 12,7 вольт, 2641 Вт. І по білому ваттметру 2420 Вт на 2641 виходить майже 92% коефіцієнт корисної дії. Ну, в принципі, непогано. По синусоїді зараз подивимось. Напруга така, температуру бачимо. Активно росте. Це вже, так скажімо, межа його використання. І цікаво, перевантаження вже не горить. Не моргає нічого. 2440 Вт. Синусоїда нормальна. 70 градусів. Ну, активно гріється, не знаю. Це вже, напевно, перебор для нього. Чайник вже майже закипів. 4 хвилини майже тест. 210 ампер струм. Все, чайник закипів, відключаю. Ну, напевно, дуже довго не треба використовувати на такому. Ну, це вже перебор. Видно, що охолодження не справляється 73. Дуже активний нагрів. І на виході повітря гарячим дує. 40 градусів. 50 градусів на виході. Значить, на рахунок вентиляторів захвачує холодне повітря з цього боку і видуває сюди. Продуває радіатор і всю електроніку. Спробую для експеримента перевернути вентилятори, щоб брало сюди повітря, продувало через радіатори і видувало на цей бік. Не знаю, чи буде якийсь результат від того. Бачимо, яка температура. 74 градуси. Ну, не рекомендую довго 2500 Вт використовувати, це досить забагато для нього. Хто переживає за комірки, дивимось, температура їх 27 градусів. Ну, вони взагалі не нагріваються від такого струму, тому що це не більше 1 С, не більше 135 ампер на, скажімо так, комірку. Загальний струм у нас був там 200 з чимось ампер. Взагалі не проблема.
Зараз ще хочу провести один тест на рахунок свердловини і додаткового навантаження. Даю фонове навантаження 600 Вт. І хочу запустити насос свердловини 1400 Вт, у якого пускова потужність може бути близько 3000 Вт на якісь долі секунди. Тому рахуємо, що це у нас номінально буде 2 кВт, але з великим перевантаженням під час пуску. Насос запускаю окремою вилкою. Давайте подивимось по струму саме в момент запуску. – 280 А був струм. Навіть не пікнув. Зараз навантаження 2 кВт, 83%. Без проблем. Насос свердловини плюс додаткове навантаження. По температурам, звісно, що там все добре. Зараз накачає, подивлюсь, все накачав, скільки, можливо, цей покаже пускову потужність, яка була від 460 днів. Ну, він не засік її, це з минулого експерименту, що лишилось, тому він не показує. Але якщо 280 А, зараз порахую, скільки це може бути. Досить цікаві значення. 3556 Вт, 3,5 кВт він відпрацював під час запуску насосу. Тому взагалі я рахую, це ідеальні показники для такого інвертора, в якого заявлено 5000 Вт пускова потужність, і 3500 він відпрацював. Тому ніяких проблем. Стосовно підключення холодильників, котла та інших невеликих споживачів, непотужних, то ніяких проблем немає. Будь-який холодильник, навіть 2, навіть 3 штуки, він запустить без проблем. Котел, то взагалі він не відчує. Тому я навіть тестувати не буду, це логічно і це зрозуміло, що 100, 200, 300 Вт для нього це не навантаження. Ще лишилось, значить, перевірити теорію на рахунок перевертання вентиляторів, що продували. От зараз бачимо наклейка і дують в сторону наклейки вентилятори. Продувають радіатори і видувають повітря через ці щілини. Ну, в принципі, я думаю, що це нормальний варіант, воно має продути, в будь-якому випадку знайде повітря, куди й вийти. А якщо розвернемо, не факт, що буде добре дути, бо буде брати повітря з цього боку і проходити по шляху найменшого опору і потрапляти до вентилятора. Тому повний радіатор може не продувати. Подивимось, зараз переверну і дам навантаження так само, як і минулого разу, експериментував близько 2 кВт. І подивимось, яка буде температура на радіаторах. Переверну вентилятори, щоб видували назовні. Підключаю, закриваю кришку і підключаю навантаження. Запустив інвертор, даю навантаження. Майже 2 кВт. По температурам 40-34. Запускаю секундомір. Ну і тут, в принципі, у нас додатковий є струм 161 А. Подивимось, як зміниться температура при такому варіанті. Значить, повітря зараз викидається все на цей бік, назовні. А сюди потрапляє до вентиляторів. Цікаві результати. 59,3 градуса, 68. Можна сказати, що реально на 8 градусів температура менше стала. 20 хвилин пройшло і тут 20 хвилин. Гарний результат. На виході повітря гаряче. – 43 градуси. Ну, можливо, дійсно є резон перевертати вентилятори. Зараз відключу і відразу зніму кришку, поміряю всередині, якої температури дросель і інші компоненти. Температура всередині дросель 50 градусів. В принципі, реальний варіант, трансформатор 70. Від нього трошки жаром віє. Треба було спочатку заміряти в першому варіанті, яка була температура цього трансформатора, тому що, може, дійсно він погано продувається за рахунок
такого варіанту. Коли вентилятор дує в цей бік, то може він продуває трошки і трансформатор. Тяжко сказати, але він встановлений на текстолітовій такій опорі. Проводи мають високотемпературну ізоляцію, тому, можливо, це не критично. Напевно, треба провести ще один тест і заміряти саме температуру трансформатора, коли продувають вентилятори в цей бік. Вирішив провести ще тест, поки вентилятори видувають назовні повітря гаряче з навантаженням 2400 Вт. Включаю чайник. 1900 майже і додатково 2400. Вентилятори видувають назовні все повітря. І хоча б хвилинки 3 подивимося, яка буде температура. Пройшло 3 хвилини, 3,5 майже. По одному радіатору дійсно ситуація краща, вже не 68, а по іншому, в принципі, те саме, 69 градусів. І стрімко росте. Вимикаю навантаження. Цікаво, що відразу вентилятори виключив свої. Хоча температура висока всередині. Зараз відключу і поміряю пірометром температуру на трансформаторі. Так. От найгарячіший компонент до 80 градусів. Ну, тут алюміній блистить, тому бачимо 70, 75. На дротах, от які тут прикручені. Ну, значить, радіатор ще гарячіший. 78, 81. Ну, 71. Ну, хто б що не казав, але, думаю, 2500 Вт це для нього вже перебор. Занадто. При будь-якому варіанті розміщення вентиляторів, хоч назовні, хоч всередині 95-97 бачимо трансформатор. Ну, все одно зараз переверну вентилятори ще раз, щоб продували повністю весь корпус і подивимося, яка температура буде всередині. Поверну вентилятори. Продувають корпус всередині. Даю навантаження 1800 плюс 2400 Вт. Напруга на акумуляторі вже трошки просіла, комірки сідають. Температура 41-46. Скидаю секундомір. Подивимось, яка буде температура всередині на дроселі та на трансформаторі при продуванні всередину повітря. Пройшло 4 хвилини часу, майже 5 хвилин. Навантаження зменшилось 2360 Вт, тому що напруга на вході просіла і на виході відповідно просіла. 221 вольта зараз. Майже 5 хвилин. Синусоїда рівна по температурі 76 градусів і 67. На цьому прям 76, досить багато. Відключаю навантаження. Одне і друге. Зараз відкрию кришку і поміряємо на дроселі і трансформаторі. Ну, цікаво, в цілому дросель. Трансформатор прохолодніший. Вже 100 градусів я не бачу температуру. 76. Ну, можливо, що в минулому тесті було довгочасне навантаження спочатку. Кіловат на рахунок дроселя 64. По радіаторам транзисторів. 53, 80.
Цей холодніший стане то точно, бо він найкраще буде продуватись, коли в цей бік дує. Ну а так в цілому тут немає на чому поміряти. Блистить. В цілому вибирайте самі, який варіант краще, розміщення чи всередину, чи назовні. Можливо, дійсно назовні трошки буде кращий результат. Зараз бачимо 70 градусів і 68. 68 на цьому радіаторі і 80 на цьому міряю з цього боку. Ну, дотронутись до нього нереально. За час тестування акумулятори трохи розрядилися. Ну, не трохи, я думаю, відсотків на 50 вони точно розрядилися. Напруга по коміркам майже однакова, 3,25. Ось такий результат. Що в цілому можу сказати? Нормальний апарат за свої гроші. 2000 Вт можна з нього без проблем вижимати, навіть довгочасно. На рахунок 2500, ну, короткочасно тягне, бачили самі, можливо хвилин 5. Для запуску якихось насосів, то без проблем. Ну, або недовгочасного перевантаження, до 2500 Вт він може видати. Дійшов до мене він за 19 днів, щойно подивився. Це взагалі прям гарний результат, новою поштою 19 днів. І по ціні зараз скажу. На рахунок ціни, його вартість зараз $142. І доставка ще коштує $29. На даний момент є такий промокод 12DEC14 при його використанні. При його використанні загальна ціна буде складати $158. За такий інвертор, вважаю, це дуже гарна ціна. Тому, в принципі, раджу. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.